Нацполіція ліквідувала масштабну шахрайську схему. Її учасники привласнили гроші з рахунків понад 10 тисяч громадян. Для припинення розгалуженої злочинної мережі та проведення слідчих дій у 20 регіонах держави проведено спецоперацію, у якій брали участь понад 500 співробітників національної поліції. У результаті викрили 56 зловмисників. Вони розсилали фішингові посилання для отримання даних про банківські картки громадян. У такий спосіб фігуранти отримали доступ до рахунків, із яких привласнили близько 15 мільйонів гривень. Протиправну діяльність шахраїв викрили співробітники департаменту кіберполіції спільно з головним слідчим управлінням Нацполіції та оперативниками департаменту карного розшуку. 56 учасників з 11 скам-спільнот створювали та розповсюджували фішингові посилання через месенджери та соціальні мережі. Вони маскували свої дії під виглядом надання допомоги від держави та продажу різноманітного товару в інтернеті. Дані банківських карток, які вводили потерпілі, автоматично ставали відомими шахраям, після чого вони виводили всі грошові кошти на свої підконтрольні рахунки. Взагалі від дій шахраїв постраждало понад 10 тисяч осіб. В операції приймала участь 500 поліцейських. За фактом шахрайських дій відкрито кримінальні провадження. Учасникам може загрожувати до 12 років позбавлення волі. В ході реалізації даних матеріалів було припинено діяльність 11 скам-спільнот, які являють собою 11 закритих телеграм-каналів. Численність в кожному такому телеграм-каналі може складати від 100 до 1 тисячі осіб, які займаються фішингом. Кожен учасник і кожен день формував понад 20-30 фішингових посилань та розсилав їх за счет того, що інтернет є доступний, за счет того, що є масовість, за счет того, що ці фішингові посилання формуються телеграм-ботом в автоматичному режимі, тобто вони шукали таку велику кількість громадян. Одноразово заволодіння коштами варіювалось від 5 тисяч до 100 тисяч гривень з одного потерпілого. Для того, щоб не стати жертвою подобної схеми фішингової, то є така одна універсальна порада для громадян. Коли ви спілкуєтесь з кимось в інтернеті, чи щось оформлюєте, щось купуєте, чи хочете отримати допомогу від держави, та вам пропонують перейти по якійсь ссылці, не переходьте по ній. А якщо вже перейшли, то виходьте та ні в коєму разі не заповняйте там номер, не вказуйте дані, номер карти, CVV-код, срок дії, бо станете жертвою шахрая.